Колона з учасників АТО ООС на сході, духовенства, представників влади та жителів міста збирається о 9-й ранку біля пам'ятного знаку «Ангел скорботи». Хода розпочинається з молитви за Україну, яку очолює предстоятель Хмельницької єпархії Православної церкви України Павло. Всім нам подай духа мудрості, благочестя, духа любові до матері нашої єдиної, неподільної України та один до одного. Після молитви колона прямує вулицею Проскурівською. Попереду військові із синьо-жовтим та червоно-чорним стягами, позаду них духовенство, родини загиблих бійців на сході України, далі йдуть представники влади та громадськості. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Під час ходи зупиняються для покладання квітів до пам'ятників В'ячеславу Чорноволу та Героям Небесної Сотні. Завершується хода героїв на Майдані Незалежності біля Меморіалу Небесної Сотні та Героїв АТО, також з молитви. Учасник АТО ООС Ігор Мельник говорить, для нього свято Незалежності – це символ боротьби. Незалежність не може бути подарована, вона не може бути десь знайдена, так, за неї ми боремося. 30 років – це для нас дата не початку створення незалежності, а власне її продовження, так? Бо в нашій країні дуже багато років, ми постійно воюємо, і ворог в нас практично один тон самий. За 1000 років, в принципі, ворог один. Учасник АТО ООС Назарій Чепко каже, для нього сьогоднішнє свято символізує відновлення незалежності. 30 років в Україні, ну це трошки буде негарно сказано, адже нашу коли державу хрестили, то в Москві ще жаби квакали. У нас є велична історія, як і військова, так і культурна. Для мене це велике свято, ми відновили, ми позбулися червоного комуністичного ярма. Учасниця Революції Гідності Любов Габрух сьогодні прийшла вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні, з якими, додає, була знайома особисто. Була старшою по кухні, годувала, це мої хлопці. Наприклад, дуже і добре знала Нігоняна, і нашого Дзявульського. Для мене це пам'ять, ми не можемо забути. Вони загинули за те, що сьогодні було мирне небо. Дружина загиблого бійця Наталія Якубовська вважає, спочатку АТО ООС суспільство пережило значні зміни, і смерть її чоловіка, як і інших військових, була недаремною. Наші хлопці, хоч вони пішли на смерть, але вони показали, що ми дійсно Україна, ми дійсно сильний народ, ми дійсно патріоти цієї країни. Якби не вони, ну хтось ж мав загинути. За словами директорки департаменту інформаційної діяльності Хмельницької облдержадміністрації Інни Михайлової, в ході героїв взяло участь близько 300 людей. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.